Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом, і його метою не є когось образити або пропагувати лайку. Вже стало традицією просити прибрати дітей від екранів. Приберіть! Це відео не розраховане на тих, кому менше 18. Раніше у інтернет-спільноти питання про актив і пасив завжди асоціювалось із гачі-мучі. Це ті два качка, які вирішують, хто із них бос качалки. Гей, друже, як гадаєте, помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче? Йди нахуй! Але останнім часом пасив у нас асоціюється із ООН, які жують шмартлі замість того, щоб діяти. Ну раз вже пішла така тема, то будемо розбирати, що ж краще, актив чи пасив, і хто кого. Ну а щоб не загубитись на фоні хлопців із качалки, для такої теми і аутфіт треба мати відповідний. Так, я ж сказала, дітям дивитись не можна. Так в чому ж суть пасивного речення? А в тому, що нам не важливо, хто щось робить, а важливо, над ким відбувається якась дія. Ось, наприклад, якщо ви дивитесь якесь відео із Джозефін Джексон, вам точно не цікаво, як звати того, хто виконує дію. Вас цікавить той факт, що саме над Джозефін Джексон відбувається якась дія. Тобто замість «Many guys love Josephine Jackson», «Many guys» тут підмет, ви скоріше скажете «Josephine Jackson is loved by many guys». Тут підметом є той, над ким відбувається дія, у цьому випадку Josephine Jackson. Я розумію, що це доволі таки складна тема, тому давайте все дуже детально зараз розберемо на прикладі ось цього речення про Josephine Jackson. Дивіться, активне речення. Many guys love Josephine Jackson. Many guys – це підмет, тобто хто виконує цю дію. І дія виконується на Josephine Jackson, тому вона у нас трошки там далі, тому що це активне речення, і тут важливо, хто робить, а не над ким це робиться. А для зручності оці самі дійові особи будуть помічатися таким смайликом, щоб ми розуміли, що це та сама дійова особа. Або граматично правильною мовою – підмет. Далі після підмету є слово love – це наша дія, тобто присудок. Many guys – хто? Love – що роблять. До речі, дієслово, тобто дія, в англійській мові називається verb, тому в формулах ми дуже часто бачимо таку літеру V, тобто скорочення від verb. V – verb. А тепер перекручуємо це речення, перевертаємо його з ніг на голову і в голові цього речення ставимо Josephine Jackson, тому що нам важливо, що саме над нею відбувається дія, а хто цю дію виконує – ну, в принципі, не так вже й важливо. І тоді речення буде виглядати ось так – Josephine Jackson – це тепер буде підмет. Is loved by many guys. А присудок тут is loved. І тепер вже він складається із двох частин. Перша частина це is, тобто форма слова to be. Нагадую, що в теперішньому часі є три різних форми to be. Am, is та are. І так як Josephine Jackson це вона, тобто she, ми беремо саме форму is. А саме дієслово, тобто сама дія, у нас завжди в третій формі. І виходить, Josephine Jackson is loved. Ну і додамо вже, щоб було хоч трошки зрозуміло, ким вона кохана, by many guys. Тобто тепер дія виконується на Josephine Jackson, і вона у нас в голові речення. Саме це і є пасивним реченням. А так як пасивні речення існують в контексті майже всіх граматичних часів, повернемось до інших прикладів. Let's go! Раз і назавжди запам'ятайте одну просту формулу, яку ви будете використовувати для абсолютно всіх пасивних речень. To be плюс третя форма дієслова. І єдине, що треба буде робити, змінювати to be відповідно до граматичного часу. Візьмемо звичайнісінький приклад у present simple. Нагадую, що там to be може бути у формі am, is або are. Наприклад, кожен день росіянам розповідають про загніваючий Запад. Every day Russians are told about the decaying West.
Хто це робить, ми не кажемо, а над ким ця дія відбувається, кажемо. І тут слово Russians – це не одна істота, а багато істот, тобто множина. Тому are. А третя форма слова tell – told. Ось і виходить Russians are told. А тепер подивимось на приклади у past simple. Тут слово to be вже буде у формах was або were. Наприклад, стрілкова Гіркіна приговорили до довічного ув'язнення у Гаазі минулого року. Так як це було минулого року, то використовувати будемо саме past simple. Стрілков Гіркін was sentenced to life imprisonment in The Hague last year. Але якщо казати, що щось відбулось нещодавно, особливо зі словом recently, то треба вже використовувати present perfect. Ось вам ще один приклад. Recently, Стрілков Гіркін has been sentenced to 4 years in a Russian prison. Нещодавно Стрілкова Гіркіна приговорили до 4 років ув'язнення в російській тюрмі. І так як це present perfect, тому що дія відбулась нещодавно і ми не сказали точно коли, то to be тут буде у формі has been, тобто у present perfect. А ось дивіться, арештовують крадія та корупціонера Романа Гринкевича, який разом із бандою свого татуся завдав українській державі збитків на майже 1 мільярд гривень. Гринкевич is being arrested. Все логічно. І я не лише про те, що якщо ти шматок лайна, то ти маєш сидіти в тюрмі, а й про те, що тут to be перетворилось на is being, тому що це present continuous, бо дія відбувається у нас на очах. He is being arrested. Його зараз заарештовують. Перевіряємо логіку пасиву. Нам важливо, над ким відбувається дія? Безумовно. А важливо нам, хто саме це робить? Ну, не дуже, але якщо дуже хочеться, то можемо сказати He is being arrested by SBI. Тобто State Bureau of Investigation, воно ж ДБР. І тут прям напрошується приклад із модальним дієсловом must, після якого, нагадую, нам потрібно дієслово без to. Тому в пасиві ця форма буде must be і далі третя форма дієслова. All corrupt officials, thieves and crooks must be sent to prison. Or better executed. Всіх корупціонерів, злодіїв та крадіїв треба відправити до в'язниці. А ще краще стратити. Хочеш, щоб я стала твоєю вчителькою? У тебе є класна можливість записатись на мої уроки, які починаються від 290 гривень за урок. Є варіанти групових занять і навіть індивідуальних. Вся інформація є за посиланням в описі до цього відео. І неважливо, де ти знаходишся, бо займатися ми будемо онлайн. Побачимось на уроці! А ось вам приклад пасивного речення у past continuous. While Ukraine was being attacked by missiles and drones, horse-faced Lavrov was bitching in the United Nations Security Council about how offended Russians are by Ukraine. Поки Україну атакували ракети та дрони, кінськопикий Лавров скиглив на Радбезі ООН про те, наскільки ображена Росія Україною. У цьому реченні was being attacked – це past continuous. І тут форма to be – це was being. А використовуємо ми past continuous, тому що кажемо про якусь подовжену дію в минулому, яка відбувалась протягом деякого часу. We have heard reports that the UK and American consultants took direct part in organizing this terrorist attack, and they regularly encouraged the Ukrainian government to carry out bloody crimes. А ось вам ще один приклад, але тепер вже про наше світле майбутнє. Який граматичний час ми використовуємо для передбачень? Все правильно, future simple. Ukraine will be rebuilt and all its lost territories will be regained. Україну відбудують і всі її втрачені території повернуть назад. А поки наші трошки пасивні західні партнери продовжують жувати шмарклі, ми, друзі, з вами не можемо залишатись пасивними. Тому закликаю вас продовжувати допомагати Збройним силам України. В описі до цього відео ви знайдете інформацію та посилання на банку для нашого активного збору для Збройних сил України. Долучайтесь разом до перемоги. Сподіваюсь, я допомогла вам трошки розібратися з цією темою. А якщо ви хочете перевірити, наскільки добре ви її засвоїли, мерщі в опис до цього відео. Там ви знайдете посилання, за яким зможете пройти тест у моєму телеграм-боті. А якщо хочете продовження рубрики English Fucking Grammar, то якщо це відео набере 4000 вподобайок за місяць, я обіцяю зробити наступну частину. А щоб це точно відбулось, не забудьте написати коментар до цього відео, підписатись на канал, ну і, звичайно ж, поділитись цим відео із друзями. Thanks for watching! Bye! Я думаю, що все-таки арештовують, ну, пан Арештович.
то це буде мемчик. Арештович. А краще стратити. Але останнім часом пасив у нас асоціюється із ООН, які жують шмарклі замість того, щоб нам допомагати. Сильно по-дурацьки. Да? Все? Пішла? Ну, все.